Нагадали про відповідальність. У кривому розі провели профілактичні бесіди з приводу алкогольних, тютюнових виробів та неповнолітніх. Рейд провели співробітники ювенальної превенції Покровського відділення поліції. У торгівельних закладах продавцям пояснили норми чинного законодавства щодо продажу алкогольних, слабоалкогольних напоїв та тютюнових виробів, особам, які не досягли 18-річного віку. До того ж, попередили, що за порушення закону настане час відповідати. Наразі більшість молоді вживає надмірну кількість алкоголю, зовсім не слідкуючи за своїм здоров'ям. Це вже увійшло в моду підлітків для того, аби попередити та зменшити. Велику кількість вживання спиртних напоїв, тютюнопаління та інших явищ серед молоді, продавцям варто неухильно звертати увагу на основні правила законодавства. Та обов'язково перед продажем перевіряти документи, що засвідчують особу покупця та підтверджують вік, якщо він купує пиво, крім безалкогольного, алкогольні напої, слабоалкогольні, вина столові або тютюнові вироби. Це у разі, якщо у продавця виникли сумніви, це може бути паспорт або інші документи, що підтверджують вік.